Друзі, ви знаєте, хто це? Ну, звісно, це ж Петро Гуменюк, експерт компанії «Флагман». А це? Та все просто. Це новий магазин у місті Полтава, який відкрив свої двері у ТРЦ «Київ». Заходьте сюди і подивіться, який асортимент товарів. Зараз ми проведемо вам маленьку екскурсію. Друзі, подивіться, який великий асортимент спінінгових товарів. Силікон, коробочки, сумочки, гачечки. Багато всього, щоб зібратися на спінінгову риболовлю. Котушечки, вудлища, лєсочка. Це все фідерний асортимент. І його тут також багато. І ви можете повністю зібратися на фідерну риболовлю. А скільки тут всього для коропа? Ну просто очі розбігаються. На коропову риболовлю ви зможете зібратися в цьому магазині повністю. І загалом на будь-який вид риболовлі.